Авдіївка. Власне, так, Авдіївка. Тут же ж навіть аналітики Deep State показують, що за останні дні у ворога вже таке є верифіковане з позначенням червоної зони просування за залізницю в районі Степового. Це північніше Авдіївського Коксохіму. Наскільки це, пане Владиславе, є загрозливою ситуацією? Ну, безумовно, те, що ворог має можливість перетинати залізничну колію і сунути дещо західніше, це загрозлива тенденція. А якщо, але ж якщо збільшити масштаб Deep State, чи краще використовувати Google Maps, мені здається, більш доречно, то степове частини цього населеного пункту буквально витягнута в бік залізничної тієї колії, лісопосадки, яка знаходиться поруч з нею. Тому там невелика відстань для того, щоб ворог мав змогу дістатися до крайніх хатинок цього населеного пункту. Північно-східна частина того населеного пункту є такий винос, ну, одна з вулиць буквально впритул наближається до залізничної колії, здається, там навіть є невеличкий полустанок. Так от, саме ті хати, які знаходяться в північно-східній частині цього населеного пункту, ворог нещодавно спробував зайняти оборонні рубежі та позиції, по них відпрацювала українська артилерія, перетворивши на купу гною ті штурмові загони ворога. Рештки росіяни відступили за залізничну колію, але те, що вони час від часу намагаються атакувати це населене пункт, це очевидно, бо відстань настільки завелика, щоб завадити ворожим підрозділам щоразу атакувати. Не до того ж, варто згадати, що щоразу ворог використовує ту саму тактику місних штурмів і абсолютно не зважають на супутні навіть у власних бойових порядках втрати. Бо часто-густо російські мінометники та російські артилеристи, гатячи по наших оборонцях, попадають своїми снарядами по тих штурмових загонах російських окупантів, які сунуть вперед. Але війна все спише, відповідно, втративши частина особового складу власного війська, яке потрапляє навіть під вплив власне артилерії, вони знову на ці напрямки відправляють додаткові штурмові загони. От що ресурсів не бракує. До речі, тут варто згадати про таке. В районі Авдіївки зараз українська розвідка стверджує, ворог зосередив до 40 тисяч особового складу. Чимала кількість, зважаючи на відносно невелику ділянку фронту. До того ж, там є таке собі вінігрет, тобто військовослужбовці підрозділів фактично трьох російських армій. До речі, одна з них, це друга гвардійська, вважається найбільш боєздатною у складі російської армії, найбільш ефективною, легендарною, скажімо так. А дві інші нещодавно перебували на території, на Куп'янсько-Ліманському напрямку, там вели запеклі бої, але їх звідти зняли, перекинули на Авдіївський напрямок, а за місць них завели недосформовану 25-ту армію. Насправді так воно і є, бо 25-ту не завершили її формування цю армію, вона укомплектована за особовим складом десь на 80%, а по бронетехніці та зброї на 50%. Тим не менш, вже ті війська кинули в атаку. І якщо ми говоримо про Куп'янсько-Ліманський напрямок, я би не став би говорити, що там тихо та спокійно. Незважаючи на те, що вся медійна увага зосереджена на Авдіївському напрямку, на Куп'янсько-Ліманському напрямку там так само досить буремні бойові зіткнення відбуваються. Відомо, що ворог намагається сунути уздовж залізничного сполучення в напрямку на Куп'янсько-Вузловий. Це фактично лівобережжя річки Аскіл. Ну і знову повторюю ту тезу, яку неодноразово озвучив. Скоріше за все, ворог намагається в такий спосіб реалізувати кейс своєї технічної та чисельної переваги в окупацію частини Харківщини вздовж лівого берега ріки Аскіл. З якою метою він це робить? Ну, по-перше, він закладає підвали до подальшої експансії, бо він все ще марить тим, що кінець-кінцем Україна зголоситься на перемовний трек з урахуванням ситуації на землі. А це значить, що, на думку російських стратегів, частина території Харківської області буде знаходитися під російською окупацією, і вони будуть мати певні марення щодо подальшого просування вперед, щоб взяти всю територію Харківської області під контроль. Ну і до того, що вздовж ріки дуже зручно вибудовувати оборонні рубежі та позиції, і саме на це вони сподіваються. Українські сили оборони чинять спротив, хоча очевидно, що в районі Масютівки, в районі Лімана Першого тривають запеклі бойові дії, там, де ворог, маючи кратну перевагу, має таких масштабних просувань вперед. Тим не менш, нашим хлопцям там
дуже і дуже важко. Що стосується Ліманського напрямку, то так само цей напрямок більше зараз винесений за лаштунки, але те, що відбувається постійно бойові сутички в районі Серебрянського лісництва, це інформація верифікована і підтверджена, в тому числі, учасниками тих буремних подій. Хоча, знову ж таки, справедливості заради. Чи варто називати зараз Серебрянське лісництво саме ліс, ну, територію, де вирують лісові хащі, це буде не зовсім справедливо, бо інтенсивність бойових дій там настільки завелика, що від того ліса залишилась фактично випалена земля. Пане Владиславе, тоді поговоримо про Херсонщину, тому що Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України, вперше. Який зараз... Прошу? Вперше він це озвучив, так. Да. Так, він поїхав до США і сказав, що, власне, українські збройні сили сформували плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Ну, перше, що хотів би вас запитати, я розумію політично, для чого Єрмак це робить. Йому потрібно, ну, партнерам дати розуміння того, що є успіхи. В воєнному сенсі така інформація станом на зараз, коли, в принципі, начебто всі про неї знають, але такого підтвердження не було. Вона не створює якихось перешкод або загроз? Ну, насправді, є за що переживати, бо пані Наталя Гуменюк, речниця відповідного напрямку, досить наполегливо рекомендує не поширювати відомості щодо тих процесів, які відбуваються на лівому березі Дніпра, тому пан Єрмак ризикує певною мірою, хоча очевидно, що ті процеси, які відбуваються на лівому березі Дніпра, є такою собі таємницею полішинеля. Надто багато фото та відео підтверджень тих процесів, що є там. І коли пан Єрмак говорить про плацдарм, я все ж таки сегментував той плацдарм на три окремих плацдарми, бо вони не повністю ще поєднані, є невеличкі прогалини, хоча така собі сіра зона. Тобто фактично зараз українські сили оборони створили та розширюють плацдарми в районі Антонівського автомобільного мосту, це ліва частина, якщо ми дивимося по мапі Deep State. Посередині знаходиться наш плацдарм, що розташований поблизу зруйнованого Антонівського залізничного мосту. Ну і бої в районі Кринки, вони далі тривають. До речі, неподалік від Кринок ще там є населений пункт Степове, здається, і Піщана. Там так само відбуваються бойові сутички. І ситуація, як на мене, ну, з одного боку вона надихає, бо по фронту ці три плацдарми складають близько 60 кілометрів, і це досить серйозний плацдарм, який тримає під контролем українські морські піхотинці. До речі, важливо зазначити, що саме корпус морської піхоти під керівництвом генерал-лейтенанта Юрія Содоля зараз реалізовує цю неймовірно зухвалу, але дуже болючу для ворога військову операцію. І ключовий аспект, який стосується цього процесу, а що далі? До чого це можна призвести? Очевидно, що відстань від Дніпра, течії чи русла Дніпра до кримських перешийків, зокрема в районі Чунгара, в районі Каланчака та Чаплинки, там близько 80 кілометрів. Ба більше, ворог так не спромігся там набудувати потужних рубежів оборони, на кшталт тих, що він набудував на території півдня Запорізької області, та тієї самої лінії оборони Суровікіна. Тож, якби українська армія мала відповідну змогу, тобто сили, ресурси, то ці 80 кілометрів можна було досить швидко подолати.